Сьогодні армія ТІВІ завітала до професійних артилеристів з 55-ї окремої артбригади, які працюють на самохідці 2С-22 «Богдана». Це відносно нові установки. Наскільки я розумію, вони десь з 24-го року до вас прийшли. Так, ми отримали саме ці зразки озброєння в жовтні 24-го року. Як показали себе ці самохідки в бою за рік експлуатації? Дана самохідна артустановка працює на снарядах натовського стандарту, снаряд-заряд. Максимальна дальність стрільби з відповідним снарядом і зарядом складає 42 кілометри. Як от зараз погодні умови? Зараз бачимо, швидко зійшов сніг, весна. Чи важко їй, чи не важко справлятися з такими, можливо, трошечки непогодою, болото? Завдяки восьмиколесній базі повного приводу, там можливості включення понижених передач. Тобто вона ці перешкоди всі долає без проблем. Знаю, що вам не завжди кажуть цілі, по яких ви відпрацьовуєте, але, можливо, з останнього чогось цікавого, можливо, що вражало? Так, була цікава ціль. Їхало 3 мотоцикліста, і ми зробили постріл. З першого постріла зразу положили ті мотоцикли. І також були, що взльотки, де безпілотники швидкими накривали їх. Ну, і по техніці, міномети. Розкажи, оця техніка швидкими накривати. Це коли получаєш установки, получаєш команду на вогонь, робиш перший постріл пристрілочний. Уже від нього, відталкуючись, дають коректуру, робиш ще один постріл, він попадає в ціль, і тоді на тих самих же установках дають команду там 2, 3, 4 швидких, і це просто відновлення наведення і вогонь. За скільки, якщо швидкими, то це як швидко? 2 снаряди в хвилину. Тут в неї боєукладка, тобто вона з собою возить і заряди, і снаряди. Скільки вона з собою може вести? Так, вона в боєукладку поміщається 20 снарядів, 20 зарядів. Тобто 10 справа, 10 зліва. В основному ми грузимо по 10 снарядів, виїжджаємо, відстріляли 10, вернулись, догрузилися і виїхали, якщо є потреба в цьому, виїхали ще раз і допрацювали. Тобто задля безпеки не набивається повна боєукладка, по 10 снарядів возиться. От як з'являється цей кураж після якогось вдалого влучання? Що піднімає бойовий дух і настрій? Так, звичайно, коли виїжджаєш, відпрацьовуєш, даєш 2 снаряди і тобі пишуть, що снаряд в ціль, давай 2 швидким, то ці 2 швидкі вилітають тільки так. І тоді вже так само буває, що скидають відео чи фотографію, як по цілі відпрацювали, тобто він піднімає бойовий дух дуже крепко. Гармата! Постріл! 22 роки, служу з 18. Я наводюся на ціль і вражаємо ціль влучно. Так, доволі так довго знаходжуся в Збройних силах України, прийшов добровільно. Як ти прийшов до того, щоб стати навідником? Зараз, знаєш, багато кому подобаються дрони, хтось там вчиться літати. А чому саме навідник, чому саме арта? Тому що мені подобається велика техніка і калібр захоплює. У вас ця установка має якусь назву чи позивний? Богданка. Богданка? Богданка. Як її звати Богдана, так Богданка ми її ласково називаємо, щоб вона працювала влучно. Вона відгукується, якщо там до неї якось пестливо казати, вона краще стріляє? Не то, що краще, як до неї ти поведеться, так вона себе покаже в бою. Як за нею не ухажувати, то вона як і дівчина. Вона буде відвертатися, а як до неї приділяти уваги намного багато, працювати над нею, робити все, що вона потребує, в чому вона нуждається, то вона себе показує дуже гарно. Постріл! Постріл! Він нажимає автоматичний режим, вона розкладається, потім все загоряється зеленим і все можливо працювати. Ми готові працювати. Ми засилаємо патрон в патронник і робимо постріл. Моє робоче місце ось там, я сиджу. Є якась ціль, мрія, яку би хотів вразити? Так, є ціль, це С-300 їхня.
Скажи, як твої друзі, товариші, можливо, твого віку, однолітки, чи надихнулись, можливо, твоїм прикладом? Як показав час, не так і багато друзів. Мої друзі по ту сторону борта стоять. Вони всі, як сказати, відвернулися. Вони всі поховалися, вони не знають, що це така війна. Ти приїжджаєш, їм розкажеш, що там відбувається, вони не розуміють взагалі. Зараз важче стало спілкуватися з друзями, з якими дружив в цивільному житті? Ну, не то, що це дружба, це просто хорошо знайомий тепер. Це не друг, його важко назвати другом. Друзі в мене стоять, побратими. От то друзі. А тих мені важко назвати друзями. Просто хорошо знайомі і все. Ну і як часто трапляється при запису сюжету на бойових, під час нашої розмови з екіпажем, з розрахунком самохідки, хлопцям надійшли координати по ворожим цілям вогонь. І от зараз ми їдемо з хлопцями саме на вогневу позицію САУ Богдана для того, щоб відпрацювати по ворогу. Ну і зараз можна безпосередньо побачити, як повний привід 8х8 САУ Богдана працює по ось такому ґрунті. Вона повільно, але все ж таки рухається на найскладніших ділянках. Проїжджає, от бачимо, дуже впевнено. Даю. Відновлено! Армата! Постріл! Постріл!